Активней, девочки, активней. А вы идете. Kiss me out of the bearded barley nightly beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh. Ще раз фальштарт. Да, можна. Рада вітати. Сьогодні ви створюєте свою сім'ю. Роман і Жанна, сьогодні прошу відповісти, чи готовий ви на все ваше життя бути вірним другом та люблячим чоловіком для Жанни? Так. Да. Чи готова ви, Жанна, на все ваше життя бути вірним другом та люблячим чоловіком? Так. Знак вашої згоди брав собою? Ми вже побачили. Прошу підписами офіційно скріпити ваш союз. Так, 4 підписи на першому екземплярі. Угу. Законом стверджується ваш взаємний вияв волі на створення сім'ї. І я вручаю вам свідоцтво як дорогий документ вашої родини, визнаний державою. І сьогодні відмінно оголошую вас чоловіком та дружиною. Тож привітайте один одного, як дружина. Сережа, знімайте фотографії. Это мне только банку не хватает. Спасибо большое. Рома, паспорт. Боже, кто же это приходил? Я теперь буду ходить. Я тоже голову. Такой парень с такой плакой. Сережа. Да, Сережа. Колян. Та-да-дам, та-да-дам, там-там, тарам-там-там, там-там, тарадам, тарадам, тара-да-да-там, там-тарам, та-та.